Президент Чечні може бути будь-хто. Але якщо він Рамзан Кадиров, чергові вибори голови республіки восени, але чинний голова вже оголосив про свою участь. Кажуть, з благословіння Путіна. З благословенням Путіна на ще один термін. Чинний голова Чечні Рамзан Кадиров висунув свою кандидатуру на вибори очільника держави. Сьогодні, 6 июля, на вибори глави Чеченської республіки, назначених на 19 сентября 2021 года, видвинувся дійствуючий глава Чеченської республіки, герой Росії Рамзан Ахматович Кадиров. Ще у травні Кадиров заявляв, що не виключає своєї участі у виборах, але запевнив, що якщо будуть проти навіть кілька відсотків населення Чечні, він відмовиться. А за місяць, у червні, на відеоконференції президент Російської Федерації Володимир Путін наголосив, що Рамзан Кадиров просто зобов'язаний балотуватися. Я полагаю, що вам потрібно йти на вибори і продовжити свою роботу. Я зі своєї сторони можу пожелати вам тільки успіху. І тепер, чи проти населення Чечні, чи за, не так то й важливо. Якщо вже сам Володимир Володимирович дозволив, вірний слуга Кадиров далі очолюватиме країну. В этом году в Чеченскую республику ждет важное событие. Это многоуровневые выборы, в том числе и главы Чеченской республики. Регион полностью к ним готов, поэтому, как ваш преданный пехотинец, я жду дальнейших указаний и готов выполнить любой ваш приказ. Рамзан Кадиров очолює Чечню більше 14 років. Це єдина республіка на Північному Кавказі, який голову регіону обирають прямим загальним голосуванням. Останні вибори там проводили у 2016 році. Тоді Кадиров виграв з рекордними майже 98% приявців у 95%. Ставленик Кремля у Чечні Рамзан Кадиров отримує підтримку з Москви і має свободу в управлінні республікою. Але не за просто так. Ціна 14 років при владі – беззастережна відданість Володимиру Путіну. Ми з задоволенням виконали будь-який приказ. І ми готові, так скажемо, вибрати будь-яку точку світу і видвинутися туди, де скаже президент наш. Ми на всі 100% виконуємо будь-який приказ. Такий вигідний Кремлю Кадиров навіть дослужився до особистих санкцій від США. У американського держдепу є докази причетності Кадирова до порушень прав людини, включаючи тортури і позасудові страти, які відбувалися більше 10 років тому. А от Путін виступив на захист Кадирова. Рамзан Ахматович, він захищає інтереси не тільки Чечні, чеченського народу, але і всієї країни. И поэтому он одна из целей для наших так называемых оппонентов из-за рубежа. Сам Рамзан впевнений, що гідний Нобелівської премії миру, а не американських санкцій. З іншого боку, якщо Москва і досі так зацікавлена у вірному Кадирові, як голові Чеченської республіки, виходить, у Кремлі не до кінця впевнені у своєму контролі над Чечнею. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.